Параграф 8. Функції і будова скелетних м'язів, основні групи скелетних м'язів. Кісткова і хрящова тканина утворює тільки каркас тіла скелет, який сам по собі рухатись не може. Рухи всього тіла, бій, ходьба, стрибки або окремих його частин, наприклад, рухи пальців, забезпечуються скороченням і розслабленням скелетних м'язів. Крім руху, ці м'язи підтримують також певне положення тіла, його поставу, наприклад, під час сидіння чи стояння. Які особливості будови скелетних м'язів? Як ви пам'ятаєте, скелетні м'язи належать до посмугованих. Будь-який скелетний м'яз утворений групами видовжених м'язових клітин, які мають вигляд волокон, зібраних у пучки і з'єднаних між собою прошарками сполучної тканини. Сполучно-тканинні прошарки на кінцях м'язів переходять у сухожилля м'яза, за допомогою якого він кріпиться до кістки. Зверху кожне м'яз укрите тонкою сполучно-тканинною оболонкою, фасцією. Фастії відокремлюють один м'яз від іншого, що робить можливим їхнє незалежне скорочення. М'яз складається з головки: початок м'яза, черевця, середня частина і хвоста кінцева частина. Скорочувальна частина м'яза складається з тисяч видовжених циліндричних клітин, розташованих паралельно одна одній м'язових волокон або міоцитів. Кожне м'язове волокно це витягнута багатоядерна клітина, оточена сполучно-тканинною оболонкою. Основний об'єм м'язових клітин становлять скорочувальні елементи, міофібрили. Вони складаються з багатьох однакових поздовжніх сегментів, відокремлених один від одного мембранами. У кожному сегменті впорядковано розташовані тонкі і товсті нитки. Тонкі складаються зі скоротливого білка актину, а товсті зі скоротливого білка міозину. Ділянки перекриття актинових і міозинових ниток під світловим мікроскопом мають вигляд темних смуг. Між ними розташована світліша ділянка, у якій є лише білок міозин. Світлими є також ділянки сусідніх сегментів, що містять лише актинові нитки. Саме чергування темних і світлих дисків у міофібрилах зумовлює посмугованість скелетних м'язів. Кровоносна система постачає скелетним м'язам поживні речовини та кисень, що використовуються для вироблення енергії, необхідної для їхньої роботи. М'язове скорочення супроводжується виділенням значної кількості теплоти. Це важливо для підтримання нормальної температури тіла. Кінцеві продукти обміну речовин виводяться з м'яза також за участі кровоносної системи. Отже, у м'язах відбувається інтенсивний обмін речовин і перетворення енергії. Які розрізняють основні групи м'язів. За формою скелетні м'язи поділяють на довгі, короткі і широкі. Довгі м'язи розташовані переважно на кінцівках, вони веретеноподібної форми і мають дві-чотири головки. Між окремими ребрами, хребцями чи у глибоких шарах біля хребта є короткі м'язи. Широкі м'язи розміщені переважно на тулубі і мають форму шарів різної товщини. М'язи живота, діафрагма. М'язи найчастіше розрізняють за характером роботи, яку вони виконують. Зокрема, м'язи, які згинають кінцівку в суглобі, називають згиначами, наприклад, двоголовий м'яз плеча, а ті, які її розгинають, розгиначами тріголовий м'яз плеча та інші. М'язи, які наближують кінцівку до серединної лінії тіла, називають привідними, наприклад, великий привідний м'яз нижньої кінцівки, а ті, які віддаляють, відвідними деякі м'язи, кисті та стопи. Декілька м'язів, які виконують спільну роботу, забезпечуючи один і той самий рух у певному суглобі називають. Синергістами, а м'язи протилежної групи антагоністами. Наприклад, м'язи, які спільною дією згинають передпліччя, є синергістами, а ті, що його розгинають, їхніми антагоністами, м'язи людини поділяють також на групи відповідно до місця їхнього розташування. М'язи голови, шиї, грудей, живота, спини верхньої та нижньої кінцівок. М'язи голови людини за своїми функціями поділяють на мімічні та жувальні. Мімічні м'язи тоненькі пучки м'язових волокон, які одним кінцем прикріплені до кісток черепа, а іншим уплетені в шкіру. Деякі з них, наприклад, колові м'язи, рота й ока, зв'язані лише зі шкірою. Складно скоординовані скорочення мімічних м'язів зумовлюють утворення складок шкіри в різних ділянках обличчя, надають певної конфігурації губам, ніздрям, бровам, повікам. У результаті цього формується певний вираз обличчя міміка. Крім того, мімічні м'язи беруть участь в утворенні мови. Жувальні м'язи забезпечують різноманітні рухи нижньої щелепи під час жування, ковтання їжі, мовлення. М'язи спини поділяють на поверхневі. трапеціє є подібний м'яз на ширший м'яз спини і глибокі. Поверхневі м'язи забезпечують рухи лопатки та частково рук, а за зафіксованого плечового поясу рухи голови, а також беруть участь у дихальних рухах. Глибокі м'язи спини розташовані по обидва боки від хребта та розгинають його, підтримуючи тіло у вертикальному положенні. М'язи верхньої та нижньої кінцівок складаються з м'язів відповідного поясу і м'язів вільної кінцівки. Найбільшим м'язом поясу верхньої кінцівки є дельтоподібний м'яз, який піднімає руку до горизонтального положення. М'язи верхньої вільної кінцівки поділяють на м'язи плеча, передпліччя та Кисті. Кожну із цих груп поділяють на передню та задню групи. Усі м'язи передньої групи є згиначами, а задні розгиначами. Найбільшим м'язом передньої групи плеча є двоголовий м'яз, а задній – триголовий. Найбільшими м'язами тазового поясу є сідничні м'язи, які разом з іншими м'язами цієї групи виправляють зігнутий уперед тулуб і забезпечують рухи стегна. М'язи нижньої вільної кінцівки поділяють на м'язи стегна, гомілки та стопи. Серед них є згиначі та розгиначі, які забезпечують відповідні рухи нижніх кінцівок. На передній поверхні стегна є найбільше за масою серед усіх м'язів людини чотироголовий м'яз стегна, який розгинає ногу в колінному суглобі. На задній поверхні стегна міститься двоголовий м'яз. Він розгинає стегно і згинає гомілку. На передній частині стегна кравецький м'яз згинає ногу кульшовому і колінному суглобах. Цей м'яз забезпечує рухи гомілки. На гомілці вирізняють передню, задню і бічну групи м'язів. До передньої групи належить передній великогомілковий м'яз, підносить стопу м'язи, розгиначі пальців. Найбільший з м'язів задньої групи триголовий литковий м'яз, він згинає стопу.